Так що нам робити? Та це міняти цю швору всю треба. Вони не мають досвіду ніхто. Ті, що сьогодні стоять за текстом цього, що я кажу. Хто їх поставив? Вони виконують інтереси влади чомусь, а не інтереси наших дітей. Але багато, це все докорінно треба сьогодні. Я розумію, але змінити. Багато хто вам скаже також, що зараз якраз той момент, коли дуже патріотично себе проявляє українська нація. Ах, так ви знаєте, так. Це ж наші хитрощі нашого уряду. Ось вам нати кусочки патріотизму, навіть ваші сорочечки, подивіться ними. А ми будемо на цьому грати. Та не обдурити нашого брата. Я це так сприймаю. Я вам дякую за абсолютно щиру відповідь. Тобто, ви, от якби ваш голос був почутий на всій країні, то ви що би сказали? Я це весь час кажу. Я була в Одесі, я це саме сказала. Як ми допустили до влади? Розумієте, чому ми таку владу сьогодні допустили? Оце мир, оце перемир'я, яке є. Ви вітаєте його? Це підготовка була. Та вскрізь це було. У всіх країнах перемир'я для того, щоб стягнути сили. Тобто ви очікуєте, що щось буде? Щось далі буде. Звичайно, що щось буде, так же не буде. Це не є перемир'я, це передишка. Так, передишка. Це швидше передишка, не перемир'я. Я не є стратег, не є політик. Але я зараз говорю як мати. Ви розумієте, я не можу нічого сприймати. Якщо народу не зрозуміло, за що його вбивають, це страшні речі. Народ повинен знати, за що діти його йдуть. От оце ці сорочечки, цей патріотизм. Он де ваші хлопці від цього патріотизму? Ну, я тут мовчу. Я нічого вам не можу сказати. Ну, справді, я тільки можу діти. Подякувати за а вашу потім, щирість. А потім, бачите, коли афганці просяться йти на війну, і там команда, не треба ти, бо ти знаєш, як там їх убивати, як нищити. А ці не знають, цих легше ззаду в спину стріляти. А чому, наприклад, кажуть у Свердловську, Свердловське район, село Бирюковичі. Національна гвардія добила хлопців ранених, маленькі ямочки, ви знайдете їх, там вся Західна Україна лежить. Якщо ніхто не знає, де їхні діти, то вони там лежать. Виривають невеличкі ямки, кладуть добитого хлопця, бо бояться, що ці домучаться перед тим, домучать їх так, що вони просили, значить, смерті тої. Я не дуже це вірю, звичайно. No. Це жах. А де машина швидка? А де ті, щоб забрали їх? Де ті госпіталі? Розумієте? А вони дзвонять, заберіть своїх дітей звідси. Озера повні дітей. Озера хлопців наших. От колись прийде час, і ми про це дізнаємося. Але я вам дякую за вашу щирість. Справді, вам просто подякую за ваші щирі відповіді. Я не знаю, чи мені просто в контексті нашого пасує вам задати останнє запитання, саме таке. Це таке ризикну. Все ж таки, ви людина співу, людина творчості, так? А спів – це голос душі завжди. Ось у вас зараз крутяться зараз якісь певні слова, які дуже пасують до того стану, який ви зараз відчуваєте? Да. Озгляньте на поклик, на смертне благання. Невже на землі ми останні? Останні, яка народу на моєму провина? І чим завинила маленька дитина? Мій Боже! Я кличу тебе, покликаю. Відлуння ж немає, немає. Це голодних батьків вгодовані діти сьогодні все це роблять. І на то нема ради. І ми порушили, ми дозволяємо сьогодні за гроші продалися. Один другого продаємо сьогодні. А я хочу, щоб сьогодні люди схаменулися. Позаду стоїть духовність. Позаду духовність. Прощення? Яке прощення? Не дуріть сьогодні прощенням нас. Сьогодні повинні стати за Отця Небесного, за народ стати, розумієте? За свій народ. І не простити того, що відбулося. Оцім, що сьогодні допустили Крим, і цим не простити. А вони їх повідпускали. Це якийсь ужас один, ви розумієте? Вони напакували коштами, повтікали, змінили за один період виборів, щоб не було більше, щоб менше грошей треба вибрати. Це все не конституційно, це не по-людськи. А ми граємось у кота і мишку сьогодні. Та де це таке було? Тритура, так тритура. І тоді будуть відпадати, як ото грязь від колеса.
Розумієте? Тоді буде... А то це все штучні речі, продумані. І чим відрізняється ця система виборів від того Януковича? Чим вона? Нічим. Ну, Барська, відлуння немає. Барське. Ви співали, відлуння Розумієте? Немає. Ми як ізгої сьогодні перед цими всіма правителями. Я дуже хочу подякувати, Ніна Митрофанівна, за всі ваші щирі думки, які ви тут висловили в ефірі. Дуже вам дякую за те, що ви сюди прийшли. Ви та й ви благословені. Дякую. У своїх таких творчих подвигах. Дякую. Дякую, Ніна Митрофанівна Матвієнко, була в нашому ефірі. Дуже вам дякую.